Проект схеми опублікував супутникові знімки з наслідками удару по порту Кавказ і на знімках Planet Labs за 23 серпня, за сьогодні, які є у розпорядженні схем, видно, і зараз ви теж побачите, знищений паром і декілька невеликих суден, що стоять неподалік, які також могли бути ушкоджені внаслідок удару. Супутник зафіксував ушкоджену інфраструктуру, зокрема, уражена частина залізничного полотна, що веде до води. На знімках видно й ознаки пожежі, біля берега припарковані пожежні автомобілі, палало там добряче.